Слава Ісусу Христу! Ви дивитеся «Живе телебачення» медіа Української греко-католицької церкви. В ефірі «Добра розмова». Ми говоримо про зцілення ран війни. Це така тема, яка, можливо, і не виникла б в нашому житті, якби не обставини, в яких ми опинилися. А обставини наші дуже і дуже гіркі. Це війна, яка триває з 2014 року, і війна в повномасштабному вимірі, яка прийшла на наші землі у 2022 році. Покалічені долі, осиротілі діти, зруйновані будинки – все це рани війни, які принесла війна. Рани, які ми намагаємось якимось чином зцілювати, навіть тоді, коли війна ще триває. Розуміючи, що оцього зцілення шукати треба у нас самих і в тих, хто може підказати. Зокрема, психологи, люди, які сьогодні дуже і дуже потрібні нашому суспільству. Люди, які можуть підказати, порадити, вислухати. І у нас сьогодні, власне, така гостя у студії – це пані Наталія Сиротич. Вона дитячий психолог благодійного фонду «Карітас Київ». Вона доктор філософії, арт-терапевтка, авторка 15 книг, які ми неодноразово представляли на живому радіо і живому телебаченні. Зрештою, людина, яка має великий досвід спілкування з тими, хто потребує допомоги психолога. Пані Наталію, я вітаю вас в нашій вітаю, студії. Вітаю, пані Галино, дякую. І оскільки я сказала, що ви дитячий психолог, то ми будемо говорити про одну з найвразливіших категорій українців в час повномасштабної війни – це діти. Діти, які, можливо, навіть не усвідомлюють, які травми вони отримують зараз. Вони їх ще не бачать, вони їх не відчувають, але ми розуміємо, що наші діти травмовані. Найперше, діти з родин вимушених переселенців. Діти, відірвані від свого середовища питомого, де вони народилися, де вони мали друзів, де вони зростали, свою кімнатку, своє ліжечко. Ну, всі ці речі, які для дітей дуже і дуже є важливими. Вони переміщаються разом з батьками в якесь інше місце, а іноді в іншу країну. І це, можливо, тільки згодом буде розцінюватися ними як травма. А поки що вони, якщо цього не розуміють, то і слава Богу, чи не слава Богу, ви все це нам поясните. З якими найбільше проблемами ви, як дитячий психолог, стикаєтеся, коли йдеться про дітей з вимушених переселених родин? Так, гарно ви сказали, що чи вони зіткнуться, чи це добре, чи це не добре. Насправді, маємо всі пам'ятати, що це дуже індивідуальний процес. Так? Хтось зреагує дуже так гостро, та дійсно буде мати такий травматичний досвід, а хтось проживе цей досвід по-іншому. Так? Тобто ми мусимо завжди дивитися на те, що ми дуже різні. І часом пожежник, та, який працює рятувальником все життя, він не буде здригатись ні на вибухи, ні на вогонь, та, але він отримує, скажімо, може бути травмованим тим, що бачить чиюсь смерть. Та. Тобто ми не знаємо, ми ніколи ніби не готові і не можемо передбачити і сказати, та це так дуже важливо знати для того, щоб бути таким бережним до себе і водночас не прогнозувати собі, що мене це там обов'язково травмує, та? Тому що ми насправді дуже сильні, маємо резерви справитися з тим. Власне, це залежить від того, в якому, наскільки ми були в ресурсі в той момент, коли це сталося, та? Наскільки ми були готовими. Тобто, щось відбулося, наскільки ми були готові, зрештою, хто був поруч, та? Тому що це дуже від цього залежало. Отже, ми говоримо про те, що діти – це одна з найвразливіших категорій населення України, якщо так можна казати такою мовою, діти, які зазнають значною мірою травм, які вони самі, можливо, і не відчувають, але вони, можливо, вдадуться в знаки пізніше, особливо, якщо йдеться про дітей з вимушено переселених родин, із родин, які змушені були поїхати із фронтової зони, оскільки втратили все, дім, втратили місце, де проживали, ну, а діти втратили своїх друзів, своє ліжечко, свою улюблену іграшку, все, що мали. Отже, про цих дітей, які найчастіше проблеми ви спостерігаєте у їхньому житті, пані Наталю, як психолог? Перед усім, це переживання втрати. Так? Тобто, кожен це дуже по-різному, і все залежить, який там був попередній досвід в тої дитини. Але насправді в нас є така, знаєте, потреба в приналежності. Треба належати до свого народу, потреба належати до певної спільноти, до певної школи. І насправді це те, з чим стикаються ці діти, та, що вони ніби висмикують їх в зовсім інше середовище, і ти не маєш поруч рідного магазину,
не знаю, якоїсь там просто знайомої сусідки. Нам здається, що їм часом дуже багато всього хочеться. Але коли вони розказують, часом особливо ті діти, які за кордоном, та, найбільше про це згадують, вони кажуть, в мене, бо є діти, які мають добрі умови, яким дійсно знайшли гарну школу, допомагає громада та там, де вони переїхали, бо також бувають різні історії. І є такі дійсно, в яких все добре. І вони кажуть, я так хочу додому. І вони не можуть, знаєте, їх лякає не те, що вони розуміють, що не мають куди вернутися. Та? Вони розуміють, що їх ніхто не поверне, але вони бояться цього відчуття, такого величезного прагнення дому. Та? Вони бояться ніби самі себе. Тобто, що це ненормально, що я це відчуваю, та? Чому я так хочу. І дуже важливо дати їм це відчуття, що з тобою все гаразд, та? Що це чудово, що ти так вмієш чути себе, та? Що ти вмієш відслідковувати свої почуття, потреби, що ти вмієш про них говорити. І ніби їхнім, для того, щоб їм стало легше, цим таким викликом, та, є знайти спільноту. Та. Тобто все-таки до когось причепитися, пірнути в цей новий клас, в нову школу, це дуже непросто. Та. Цей процес триває часом дуже довго. І водночас ніби дозволити відсумувати за тим, що було. Та, всіляко, наскільки можливо, підтримувати ці зв'язки. І тут такий ніби виклик, знаєте, між тим, що відплакати минуле, дати їм право на це, дати їм право, бо батьки часом вимагають від них, знаєте, такої негайної адаптації, усміхнися, в тебе ж тут все добре, та ми маємо що їсти, навіть часом ці люди мають кращі умови життя, ніж вони мали, та, але батьки не розуміють, що це про зовсім щось інше, та, і дозволити їм часом навіть відмовитися йти до тої школи, та, якийсь певний час, не знаю, ходити в онлайн-школу, відвідувати, бо батьків дуже це нам часом дивує, чи злить, чому так. Тобто ніби дозволити відпустити це минуле, дозволити його оплакати. І водночас вони постійно думають про майбутнє. Тобто, чи я повернуся, чи я ще колись повернусь додому. І ніби дозволити це також, та, але зупинити їх туди зараз. Та, постаратися їм допомагати, та, тому що ми тоді легше переживаємо, справляємося з тими почуттями. І це такий один, напевно, якщо ви сказали, що так найбільше викликає, це, власне, ця адаптація, яка, як ми бачимо, зараз триває дуже довго часом в декого. Та, і ця потреба в приналежності, ми взагалі, коли ми маємо перелік таких ніби травмуючих ситуацій для людини, та, є такий певний перелік, список, що найбільше викликає серед них там, скажімо, в перших рядах стоїть втрата рідної людини, так, тобто смерть рідної людини, важкі травми. Ми маємо дуже зверху, в перших числах, еміграцію. І ми маємо розуміти, що це дуже травматичний досвід. Так. Навіть якщо здається, що все добре, що прийняли, що знайшли батьки роботу, діти школа, та еміграція сама по собі це щось, що забирає шалену кількість ресурсу, що викликає дуже велику кількість почуттів, і ці почуття завжди такі амбівалентні. Водночас, ніби я тут, тобто, які дуже різні, контрастні між собою. Та? Тут я сумую, злюся на ворога, ненавиджу ворога, хочу додому. І тут я, ніби вдячний тій спільноті, тій громаді, яка мене прийняла. І це дуже, знаєте, оце, власне, ця амбівалентність, відчуття такі дуже різні, коли вони не можуть зрозуміти, що за ними відбувається, часто ведуть до того, що вони замикаються в собі. Та? Mm-hmm. Тобто, оскільки я не можу це озвучити, та, я буду про це мовчати, і, напевно, такий той другий виклик, що вони замикаються, або агресують, та, або стають такими дуже агресивними, але в будь-якому випадку ніби не називають, завуальовують те, що вони відчувають. І з цим пам'ятати просто, що, знаєте, все, що ми вдягаємо в слова, перестає бути більшим за нас. Угу. Та? Тобто надзвичайно важливо допомагати їм це озвучувати, що би це не було. Про роль батьків у цій ситуації. Іноді батьки в родинах вимушених переселенців зайняті, як кажуть, на 100 і 110% цілодобово. Пошук роботи, пошук житла, пошук навіть тієї ж хорошої школи для дитини. Що точно мають пам'ятати батьки? Що дитина не стільки чує, про що ми говоримо, як ми це говоримо. Тобто вона щитує наш емоційний стан. І як би це не звучало повторювано і занудно від кожного психолога, але емоційний стан і стабільність дитини починається від емоційної стабільності дорослого. Та? Тобто насправді дуже важливо дитині біля себе бачити дорослого, який справляється. Та? Якому непросто, який ділиться тим, що йому непросто, але він справляється. Бо від того, що ми дамо дитині купу всяких добрих умов і постараємось для неї, але самі будемо в неврівноваженому емоційному стані, та? Вона буде точно так само це переживати, і ці всі емоції будуть дзеркалити від нас. Тому дорослому подбати про себе, подбати про те, щоб бути зарядженим, тому що дитині потрібна зарядка від мами, від тата, та, внутрішня емоційна зарядка. Далі постаратися точно ніби зробити, що ми можемо
що ми можемо, ну, ніби швидко зробити в тих умовах, яких ми опиняємося, це ми не можемо перевести дому, ми не можемо перевести того місця, де ми жили, але ми можемо забезпечити рутину. Так? Рутина, повторюваність дій дуже, ну, просто прекрасно стабілізує нашу нервову систему, та, зменшує тривожність. Тобто мають бути ритми. Створити відчуття якоїсь стабільності. Стабільності, так? Тобто ми взагалі зараз всі загалом маємо дбати про ритмічність. Та? Це для нашого мозку, ну, просто зараз ковток води. Та? Що би не траплялося, в якому би стані ми не були, чим я можу собі надати ритму? Та? Я ритмічно ходжу на роботу, тобто кілька днів в тиждень, там, чи маю певну ритмічну, чи в якийсь певний час дня там, їм, та, чи лягаю спати. Тобто всюди, де це можливо, та надати ритмізації. І, власне, це, що це для дитини? Це є режим дня. Так? Постаратися максимально, якщо це навіть онлайн навчання, і вона принципово не хоче ходити до місцевої школи, то, наприклад, ти вчишся, але ти одягаєш хоча б, там, не знаю, шкільну сорочку, та, якщо ми встигли з собою взяти, або, ну, хоча б інший одяг, не піжаму. Так? Тобто відчуття, що ти зараз в школі, ти навчаєшся, далі ми з тобою, не знаю, обідаємо, скажімо, якщо мама вдома, та, або ти мене чекаєш з роботи, ми йдемо в парк, та, ми гуляємо, ти розказуєш про цей день, ми йдемо там, можливо, не знаю, на якийсь чай, чи просто собі вдома його робимо, та ти повертаєшся, робиш роки. Тобто надати ритму, ну, кожній дитині, якщо є можливість, звісно, там якісь заняття додаткові, супер, та. Тобто ритмізувати цей процес і пробувати, де би ми не були, та, наскільки би ми не опинилися, пускати коріння. Та, це надзвичайно важливо. Тобто просто буквально з першого дня пускати цей корінець. Навіть якщо ми тут з тобою місяць, так, навіть якщо в цій громаді ми місяць, і, можливо, ми потім переїдемо кудись в іншу спільноту, в інший дім, та, і нас десь кудись там ми мігруємо. Ти зараз тут місяць, і ти можеш пустити коріння. Так? Ти можеш, не знаю, познайомитися з тою вулицею, яка є навколо, та, вийти, подивитися, що тут. Ти можеш познайомитися з якимись людьми, поспілкуватися. Вони точно щось тобі дали. Та, ми точно можемо бути за щось їм вдячними. Ти можеш щось зробити. Дуже важливо також давати дитині відчуття сили, та, що ти можеш зробити. Тобто для тебе так багато роблять. Бо коли для дитини тільки щось робити, а ми дуже ослаблюємо її. Вона відчуває себе дуже безпорадною. Це так, знаєте, як, ну, я не знаю, завжди так пригадую випадки, коли сама я лежала в лікарні з дуже маленькими дітьми, та, або коли, наприклад, там подруги лежали. І людина справляється, наприклад, дитину госпіталізували, дитина висока температура, мама з дитиною в палаті, не знаю, там під крапельницями, все добре. Допоки мамі не передзвонять і не скажуть, а як же ж ти, бідолашна, справляєшся, що тобі принести, все, починаються сльози. Та, і, а так мама справлялася чудово. Тому тут, насправді, дати відчуття сили собі дитині. Та, не, я не кажу про те, щоб не співчувати її, та, не дозволяти їй плакати, це все нормально, дозволяти, але дати відчуття, що слухай, ти справляєшся. І ти також маєш силу. Це так, знаєте, як ми надаємо першу психологічну допомогу, коли надаємо людям, то в нас, ну, є така певний принцип, та, що ми навчаємо волонтерів, що ми навіть кажемо деколи ту людину, яку ви там забрали з потяга, яка зовсім розгублена, дайте їй потримати воду, поки ви її реєструєте. Та, або скажіть, дітцю візьміть, зробіть чаю, а не зробіть їй. Та, тобто, щоб відчути силу, що ти можеш зробити сам чай, ти можеш потримати мені телефон чи воду, та, поки я тебе реєструю. Це повертає, це ніби, ну, знаєте, так нас заземляє. І тому старатися також для дитини, яка є переселенцем, та, чи дитина, чи біженці, та, які зовсім покинули країну, старатися давати відчуття, що ти також діє, та, ти також можеш щось зробити, ти тут можеш щось зробити, не знаю, можливо, прибрати в цьому домі, та, поки ми тут є, можливо, помогти щось комусь там треба, сусідів, чи, не знаю, чи інші варіанти, бо кожен має дуже якісь такі, знаєте, свої історії, це дуже особисті історії, я, ну, просто немає взагалі якихось схожих, насправді, скільки я працюю з дітьми, кожна історія дуже різна, та, для когось буде прекрасна школа, для когось буде чудова школа, але ніяк не підійде колектив в тій школі. Та будуть якісь інші виклики. От тому дати відчуття, допомогти пускати це коріння якимись діями. І також вдячність. Та? Тобто не на силу, ми не те, що ми, знаєте, замовкаємо і кажемо, ти не можеш цього відчувати. Ні, навпаки, ми дякуємо за все, чим вона ділиться, ми озвучуємо ці відчуття, починаємо її озвучувати. Але відчуття вдячності, та, воно таке дуже ресурсне, воно дуже тримає. І коли ми пробуємо, ніби ми проговорили про це минуле, ми проговорили про теперішнє, просте, але ми пробуємо та ніби уявити собі, що раптом тобі тут ніби доведеться залишитися ще місяць. Та ми взагалі, коли ми говоримо про дітей-переселенців, ми не плануємо дуже наперед. Та ми так стараємося, якийсь навіть такий термін є, планування на місяць якось чи так. Тобто, що ми не дуже залітаємо вперед, але
ну, скажімо, знаєте, як я часом прошу дітей, з ким я працюю, кажу, вишли мені фото зі своєї кімнати, та, де сфотографуй мені річ, на яку ти дивишся, та, це річ, якась просто річ, і ти кажеш, я це люблю. Так, от, можливо, в твоїй кімнаті є така річ, можливо, вона одна, можливо, їх більше. І знаєте, так дивовижно, бо вони часом присилають дуже багато фотографій і присилають пенал, та, і кажуть, я це люблю, бо мені його подарувала вчителька та, в цій школі. Він для мене дуже важливий, бо я приїхав без нічого, там без жодного олівця ручки. І я люблю цей пенал. Я кажу, бачиш, я люблю цю ковдру, мені їх дали там в благодійному фонді, вона дуже тепла. І я нею там закутувався, поки ми їхали в машині. О, ти вже маєш дві речі, які ти любиш. І це є цим таким, знаєте, заземленням і пусканням куріння. Дивись, тут є речі, які ти вже любиш. Пані Наталю, ви фактично стимулюєте в них оце почуття любові. Можливо, вони навіть не знали, що вони так люблять ці речі. Власне, тому що так здається, бо нас наш мозок, знаєте, він такий так якось дивно працює, що ми акцентуємося на негативі. І є ті позитиви, та, є ті плюси, але так важко їх побачити, бо дійсно є дуже багато болю, дуже багато смутку. І нам треба, таким, знаєте, я завжди їм кажу, що добрий настрій на голову не падає. Та, нам треба спотіти добре, щоб в собі нам ніхто його не кине, той добрий настрій ні в серце, ні в душу. Ну хіба там ми виграємо, не знаю, якийсь джекпот, але таке рідко буває. Та, тобто якась мусить бути дуже звістка така, щоб нам просто ми зразу відчули радість. Насправді радість – це праця. Та, тобто, щоб я відчував добрий настрій і радість, та я працюю, я роблю дії, я намагаюся знайти. І побачити, та, тобто це докладання зусиль. О, тому так, якщо підсумовувати, то батькам дбати про себе і помагати дітям, та, помагати. Це якщо є батьки це. Поруч, але ж є родини, де хтось один може бути на війні. І це не обов'язково батько. Ми знаємо, що у нас і жінки часто йдуть у Збройні Сили і стають воїнами, так само, як і батьки, так і мами можуть бути воїнами Збройних Сил України. І діти мають це також якось прийняти. Але діти потребують батьків, потребують спілкування з ними, вони ростуть, вони потребують їхнього впливу, їхнього прикладу. Хто має цих дітей підтримати і як? Так, це ціла така, знаєте, наука, якої ми ще не знаємо, але яку ми пишемо, та, яку ми створюємо, створюють ці сім'ї, бо сказати, що ми знали, та, і нам хтось дав книжку, в якій там прописана, знаєте, 100 порад, як такого немає. Це щось, що вибудовується нами щодня. Є вже речі, які точно працюють, які точно можемо сказати, та, як психологи, що це діє, можна цим помогти. Я би так, напевно, з такого чогось такого трохи нестандартного почала. Звісно, ми зараз проговоримо, як спілкуватися, як підтримувати цей зв'язок, коли це далеко, але я би так хотіла трохи заспокоїти батьків та чи звернутися до батьків. Ми можемо зіткнутися з тим, що дитина буде відштовхувати тата або маму, які далеко. І це не зовсім, не завжди навіть може тато воювати, наприклад, він залишився просто в Україні, та, а мама виїхала, тата не випустили, або батько воює, чи мама воює. І часто батьки говорять про те, що втрачається емоційний контакт, тобто уникнення розмови, менше хоче говорити, та більше прив'язується вже до там до тої особи, з якою зараз є, але, ну, наприклад, був міцний контакт, і тут він, і що не так, та? Тобто батьки дуже часто шукають в собі причину, що не так. Просто маємо собі зрозуміти, що для дитини це настільки страшно, так? Тобто вона відчуває дуже великий страх, що вона втратить цю людину, що вона ніколи більше не побачить цього тата, ніколи більше не побачить маму. Та це дуже великий страх. І для того, щоб зменшити собі його, бо діти собі дають раду, як можуть, та дивовижно, їхня психіка захищається, як тільки може, для того, щоб зменшити цей страх, вони ніби наперед відкидають, а ти мені не дуже й треба. Так. Тобто, в принципі, можу і без тебе. От бачиш, я без тебе обходжуся, ніби знеболити себе. Та? Бо якщо ти мені будеш дуже треба, і я буду тебе кожен день потребувати, потім буде дуже боліти, як я тебе втрачу. Та? Відповідно, зараз ніби я трошки встану байдужим до тебе. Я скажу, що не таке мені важливе спілкування з тобою. І, власне, це розуміти, бо це не про те, що вас дитина не любить. Та? Це не про те. Це про те, що їй боляче. Наступний такий момент – це те, що вони можуть відчувати, діти можуть переживати відчуття провини. Що тато пішов на фронт через мене, чи що... Та хто вони такі речі звинувачують себе, що часом навіть, знаєте,
звідки в тебе це взялося, годі збагнути, так? Але я винен. Якби я себе по-іншому поводив, якби я не знаю, може якось, зрештою, навіть якщо би я, вони такі навіть витягують речі, що колись мені запропонували їхати за кордон, а я відмовився вчитися, я не вчив англійську, а якби ми поїхали, тато би не пішов на фронт. Тобто виникає відчуття провини, бо коли ми проживаємо дуже багато таких, знаєте, непростих почуттів, воно все підряд вже туди йде, і забрати в них його, так? Тобто тато не через тебе на війні, так? Чи це відбувається не через тебе. Дуже важливо також батькові або мамі, та, які в ЗСУ, повторювати, що я би зробив все можливе, якби можна було та зараз з тобою бути, я би був. Це, в принципі, напевно, єдина фраза, яку ми можемо, так знаєте, екологічно говорити, бо це правда. Ну, бо просто це чесно, це щось, що є чесним, ну, що доводять їм говорити правду, бо вони можуть навіть дуже злитися і казати, чому там батько забирає мого однокласника, та, а тебе нема. І я знала такі приклади, коли дитинка 4-річна казала батькові по телефону, чому у мого сусіда Петрика батько тут, а ти пішов? Дитині 4 роки. Власне, і тоді, знаєте, щось їм сказати, не треба нічого вигадувати. Просто та, це дуже, я собі, ну, не знаю, не те, що я розумію, але я, напевно, собі уявляю, або я бачу, як тобі сумно, коли ти бачиш, коли там Петрика забирає тато, та я бачу, або я відчуваю, або я чую те, що ти зараз говориш. Так, це дуже сумно і це дуже прикро. І якби я міг, я би зараз був з тобою. Та? Тобто, в принципі, це все, що ми можемо сказати, ми не можемо сказати там, ну, хай заберуть тата Петрика, чи, ну, тобто це не, так, не те, так, про що дитина говорить. Нам треба чути, про що вона говорить, але я з тобою. І дуже важливо, щоб також батько чи мама, та, які на фронті часто повторювали, що я тут, щоб захищати тебе, захищати країну. Так. Це мій, я усвідомлюю, що це важливо, та, бо часом ми знаємо, що є також різні такі дезмотивації та воїнів. І якщо ще тато чи мама починають говорити дитині, що там, не знаю, тут нема що робити, ми програємо, я слаб, ну, тобто вона тоді зовсім розгублена. Ні, тобто ці речі теж є нормальними, з ними працюють воїни чи з військовими психологами. Та, але дитина має чути, що це вибір. Я тут, та, я свідомо це обираю, я захищаю, я розумію. Має відчувати цю силу, та цю таку неймовірну якусь, не знаю, ну, надію. Я так вірю, що багато батьків так і кажуть, та, але просто кажу, бувають дуже різні стани. І часом маємо просто розуміти, що ми говоримо дитині. Так? Mm-hmm. Якісь такі далі підтримувати зв'язок, наскільки це можливо. Та? Тобто, знову ж таки, тут ритм, знову ж регулярність. Скажімо, було б чудово, якби можна було домовитися там, що щосереди ми говоримо з татом, та, чи там, скажімо, чи кожен день пишемо якусь смс. Але також бути, попередити дитину, що може бути таке, та, що тато на зв'язок не вийде. І якщо він не вийде, ось є, наприклад, не знаю, казка, яку він тобі читає на аудіо там в Телеграмі, там, чи по якому зв'язку вони там інший, напевно. Та. Ось є, скажімо, голосове від нього, ось є відео, яке він тобі зняв, ти можеш його дивитися. Там може тато, наприклад, тато, мама, зняти спеціально відео чи голосове, щоб якщо я, наприклад, не виходжу на зв'язок, ти знаєш, що ти його дивиш, та відкриєш собі його тоді. Та? Тобто може бути навіть якісь такі сюрпризні речі. От, але підтримувати цей зв'язок, наскільки це можливо. Можливо, щось передати з фронту, та? Якийсь браслетик, щось таке. Тобто, що це від тата, чи футболка, чи, ну, тобто, якесь таке, з чим дитина могла б пригорнути, обняти. І розуміти, що коли ми дуже чекаємо якоїсь розмови, і її довго нема, тобто чим рідший контакт, чим рідший зв'язок, особливо коли це онлайн, буде дуже багато емоцій, так? Буде дуже багато напруги. Ну, це загалом про онлайн-спілкування. Так? Якщо ми довгий час не спілкувалися, буде багато очікувань, які можуть там не справдитися, mm-hmm. бо, не знаю, тато, мама втомлені, та, а я тут хотів, щоб мене про все розпитували, говорили. Та, і багато емоцій, які можуть вибухнути в цей момент. Тобто сліз, крику, навіть там всяких слів, що я тебе ненавиджу, бо ти пішов і лишив мене. Та, тобто не читати це буквально, розуміти, що в цьому всьому є. Я дуже скучаю, я дуже тебе люблю. Та, і не реагувати на самий текст, та, а реагувати на те, що я бачу, що ти плачеш. Та, і я відчуваю, як це боляче, і мені боляче. Та, тобто називати, проговорювати почуття дитини, це дуже нормально, те, що ти зараз так сумуєш. Це пані Наталі, а що важливіше, вислухати дитину в цей момент короткої розмови через мобільний телефон, між боями, можливо, навіть, чи навпаки розказати дитині якомога більше?
І так, і так. Тобто дуже залежить від стану. Але ви так гарно сказали, бо ми часто звучать, знаєте, чи книги, чи передачі, чи питання, як говорити з дітьми. Як говорити з дітьми про війну? Як говорити з дітьми воїнів? Як говорити татові з дитини? Говорити, починаєте зі слухати. Завжди, так? Почути спочатку, потім говорити. Тобто говорити з дитиною не означає говорити без того, щоб її почути. Почути. Тому почути надзвичайно важливо. І вислухати її. Навіть більше того, якщо тато, не знаю, має можливість, та, який там служить. Можна їй навіть давати завдання, звертати увагу на деталі. Тобто, дати, зверни увагу на деталі. Ти сьогодні мені маєш розказати якісь дуже дрібні деталі з сьогоднішнього дня, тому що часто ці розмови, ну як ти, нормально? Та? І ми тоді не торкаємося душі. Та? Якісь деталі, можливо, новий магазин відкрили, можливо, ти щось собі купив, та? Можливо, якісь там, не знаю, якесь нове відео вийшло. Та деталі твого сьогоднішнього дня, розкажи мені про них. Але якщо ми також маємо справу з підлітками, і можемо, ми маємо також їх готувати до розмови з татом, який, можливо, між боями, який, можливо, десь зараз не дуже в ресурсі говорити. І часто підлітки кажуть, тато каже, що в нього все добре, і далі мовчить. Та? І це, знову ж таки, маємо сказати, це нормально. Та? Тому що для того, щоб йому розказати, ну, взагалі, він, коли він буде розказувати, він коли тебе буде чути, йому треба багато емпатії включати, співпереживання. Емпатія забирає дуже багато нашого ресурсу. Якщо він ослаблений, якщо він не спав пару ночей, і він ще зараз підключить емпатію, щоб ти плакав, і він тебе розраджував, ну, він впаде. Ну, тобто, він знесилиться. Та? І зараз твоя черга. Та? Бо спілкування – це не є 50 на 50. Часом це 99 на 1, знаєте? Тобто, зараз ти. І зараз ти кермуєш цією розмовою. І взагалі для воїнів, спілкування з воїнами, тобто спілкування з людьми, які далеко, та чи навіть за кордоном люди, коли спілкуються з рідними, є таке правило, що дуже важливо почати говорити першими нам, ну, тій стороні, яка на більш безпечній території, і розказувати багато про себе. Та? Тобто не стартувати з питання, як ти, ну, бо що він розкаже, як я. Ну, тобто він не буде розказувати деталей, не знаю, чи втрати побратима, чи важкого бою, тим більше дитині. Тим більше, так? Починати, тобто нам і навіть чу часом дітей там чи не знаю, чи коханих, які спілкуються та своїм хлопцями чи чоловіками, розказуй. О, привіт, слухай, щойно прийшла, не дочекалася цього тролейбусу. Що він тепер рідко ходить? Ніби та ніби якісь такі дурниці, і вони кажуть мені, навіщо йому це? Йому це дуже треба. Тому що він в такий спосіб опиняється зараз поруч з тобою. І якщо ти ще додаси, наприклад, візуальний, аудіальний, кінестетичний, та три такі способи, три канали сприймання, які ти можеш додати до тієї розмови. Тобто візуальний, та, не знаю, там, скажімо, ну, певний номер тролейбусу, та, який там рідко ходить, та, він дуже щось в ньому тріщало, напевно, він поламався, та, аудіальний, кінестетичний, я відчула, або мені було спокійно, або я була роздратована, та, або навпаки було тепло, холодно, та, додавайте цих відчуттів і максимально описуйте свій побут. Тобто от зараз, щоб він відчував, що, ну, життя триває, ти зараз біжиш, були дуже важкі сумки, не знаю, купила там якісь молокопродукти, але немає світла в магазині, тепер вони часто без холодильника, не свіжі, я боялася їх брати, взяла щось інше. Тобто така буденність, та, яка йому дарує усмішку, тому що для нього це життя, яке триває, яке світло вимикають, купують щось інше, щось готує, прибирають, та, є заради чого, та, тобто є заради чого бути там, захищати. Тому, якщо ми говоримо вже, наприклад, з підлітками, які спілкуються з батьками, вони можуть, оце ми також, до речі, надаємо їм сили цим, та, тому що ти крутий, ти знаєш, це не є брехня, ти не обманюєш тата в цей момент, ти не кажеш те, що ти не хочеш казати, але ти знаєш, як краще сказати, для того, щоб його обійняти на тій відстані, та, своєю мудрістю, своїми словами, ну, бо це турбота. Звісно. Якщо ви якраз із тих людей, про яких ми сьогодні говорили, тобто ви родина вимушених переселенців, у вас є діти, які потребують якоїсь консультації, якоїсь допомоги, або ви родина військовослужбовця, де діти також страждають від того, що хтось в родині на війні. Більше інформації про допомогу дітям шукайте на сайті благодійного фонду «Caritas Київ», де, власне, і працює наша сьогоднішня гостя. Це пані Наталія Сиротич, вона дитячий психолог благодійного фонду «Caritas Київ», вона доктор філософії, арт-терапевтка, і, до речі, раджу читати її книжки. Там також в деталях можна знайти дуже багато цікавих для себе порад. Наразі ця програма завершена. Добру розмову з гостею провадила Галина Бабій. Дякую вам, дякую, пані Наталю. Дякую, пані Галина.